чтобы в стране такое было, чтобы наши спасатели имели возможность заниматься йогой. И ребятам было интересно, это было так очень приятно. Из сложностей, наверное, стереотипы. Многие мужчины считают, что йога – это сугубо женская практика, а это не так. На самом деле йога, наоборот, была создана изначально в сугубо мужском варианте, с опорой на мужскую физиологию. А часть ребят хотела заниматься еще, и мы надеемся, что такие занятия продолжатся. Хочеться, щоб ви всі розглянули ці фотографії, є певна інформація, певні пам'ятки, ось саме розписані біля усіх робіт. Рятувальники, або, як офіційно кажучи, Державна служба надзвичайних ситуацій в Україні, є першою, хто дійсно в нашій країні розпочав цей проект. І дуже приємно, що вінничани, саме вінничани розпочали його в Україні. Ми, як завжди, йдемо поперед світу всього. Трішечки пригадали, наскільки круті наші рятувальники. Радіозвіння старшого хоча. Бійці Державної служби надзвичайних ситуацій приходять на допомогу в будь-яких ситуаціях.